Відповідно до світових тенденцій лікування туберкульозу, на Криворіжі з 2012 року розпочато реалізацію проєкту облаштування сучасного корпусу протитуберкульозного диспансеру у селищі Латівка на території колишньої бази відпочинку «Затишок» та профілакторія «Джерело». Свого часу вони були передані тубдиспансеру ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг». Територія у 12 гектарів стане рекреаційною зоною для хворих і для їх користі та безпеки оточуючих буде обнесена парканом, постійно знаходитиметься під охороною та відеонаглядом. А вода і повітря будуть очищуватись за новими технологіями для об'єктів п'ятої категорії складності, що наразі готові вже на 80%, і після доопрацювання проєкту з наступного року будуть запущені в експлуатацію. Кривбас проєкту дорозробляє самі проєктні роботи по зданням і сооруженням. Це спальний корпус, або непосередньо, де будуть больні розміщені, це лічебний корпус, де буде розміщена лабораторна діагностика, рентгенологічна служба. Отдільно буде кімната видачі метадону, це ті больні, які будуть знаходитися на проєкті замістительної терапії метадоном, і прийомний покой, такі підсобні приміщення. Буде построєна дезінфекційна служба, буде утилізація всіх відходів, буде встановлено обладнання в виде інсинератора на топливі. Однією з причин облаштування нового корпусу є незадовільні санітарно-гігієнічні умови старої будівлі диспансеру на Сусмісті, що значно ускладнює процес лікування. Тому в проєкті особлива увага приділена якості побутових умов. Больні інфекційні будуть лежати длительний період часу в індивідуальних палатах або максимум по 2 чоловіка в палатах. В палаті предполагається і буде мати місце санітарна кімната своя для кожної палати, плюс балкон. Питання буде відбуватися в самих палатах, ну і всі бутові умови, звісно, це намного буде краще. Плюс, що важливо, це природа, тому що, будемо так говорити, к радості Широковський район екологічно більш чистий, ніж міст Кривий Рог, що впливає теж на ізлічення туберкульозу. Корпус розраховано на 100-120 місць. Перший поверх – хосписне відділення для хворих в надважкому стані. Другий та третій буде виділено для лікування носіїв мультирезистентного туберкульозу, епідемічно небезпечного та стійкого до дії більшості існуючих антибіотиків. Весь четвертий поверх займуть хворі, що, маючи складні форми інфекції, ухилялись від лікування і розміщуватимуться в закладі за рішенням суду. Три двомісні палати передбачені для лікування пацієнтів, що знаходяться під слідством або вже засуджені за кримінальні правопорушення. Ці палати будуть облаштовані додатковими запобіжними засобами. Весь цей поверх знаходитиметься під наглядом правоохоронців. Проєкт корпусу наразі проходить ряд погоджень із земельних, енергетичних та бюрократичних питань. Перший етап ми пройшли в 2013 році, в кінці року. Ми подали сам проєкт на Держекспертизу, нам вони його розглянули, указали на недоработки, і, ісходя з них, ми вже дорабатываем і підходимо к окончанню самого проєктних робот. Як тільки вони будуть, відповідно, ми запросимо гроші і будемо будувати. Покращення побутових умов перебування хворих, приведення закладу до світових стандартів інфекційного контролю, лікування важких форм інфекції за межами міста – це новий, більш ефективний рівень боротьби з туберкульозом.